Мої вітання, з вами програма «Я знаю як» та я її ведуча Юлія Кучеренко. Сьогодні ми у Золотоніському районному центрі технічної творчості. І сьогодні ми будемо робити прикраси із бісеру. І допоможуть нам у цьому дві чарівні гарні дівчини – це Оксана та Богдана. Добрий день! Добрий день! Оксан, розкажи, будь ласка, що ми сьогодні будемо робити детальніше і які нам потрібні для цього елементи? Сьогодні я навчу вас техніці виконання трикольорового шнура. Спочатку ми повинні вирішити, які в нас кольори будуть головними. У мене це чорний і червоний, а білий їх, мов би, об'єднує в одну суцільну спіраль. З чого ми починаємо? У нас є бісер, у нас є голка з ниткою, так? Так. З чого починаємо? Починаємо з 9 бісерин. Спочатку набираємо одну білу, одну червону, дві чорних, одну червону, дві чорних, одну червону і знову одну чорну. Ось так. Робимо коло. Хочу поділитися порадою з власного досвіду. З якої бісерини ми вийшли, такі набираємо дві і червону. І заходимо в другу бісерину. У нас тоді виходить, набираємо дві білих і одну червону. І заходимо в другу чорну. Так само ж і тепер, тільки набираємо дві чорних і одну червону. І також заходимо в другу чорну. І так по черзі, так? Так. Да. Богдана, ти робиш ось такі прикраси, так, елементи такі. Як зробити ось таку іграшку, чи що це? Чи може це підвіска бути, чи що це ти робиш? Це може бути як брошка, може бути як сережки, як намисто, як пояс. Це ось такі елементи, які кріпляться потім, так? Так. Да. Як ми їх робимо? Спочатку набираємо 8 бісерин. Можна 6 або 4, щоб було певне число. Потім замикаємо коло. І робимо технікою мозаїка по колу. Все, набираємо одну бісерину і заходимо через одну. І так по колу 6 разів ми проходимо. Дівчата, скільки ви вже займаєтесь такою справою? Я вже 5 років. Я перший рік. І як от взагалі у тебе успіхи вже за перший рік? Ну, я багато чому навчилася. Я знаю, як показати це іншим, навчити це тих, кого, хто ще не вміє цього робити. Ви тут навчаєте в своєму такому кружку своїх там, наприклад, друзів, знайомих? Навчаєш ти сама? Да. Да? Оксано, розкажи, будь ласка, що у тебе взагалі за 5 років, що вже ти навчилася, і є якісь у тебе нагороди, або там, можливо, ви десь їздили, виставляли свої роботи на виставки? Я вже багато чого навчилася, майже володіла всіма техніками. Ну, звичайно, з кожним роком вони все нові-нові. Займала також призові місця, навіть і на обласних виставках. Зайняла 3-е місце у районному конкурсі «Умільці вмію сам, навчу іншого». Коли я прийшла сюди тільки ще малесенькою, перший і другий клас, мені років 7 було, і ми ще тільки починали вчити математику, а тут я вже знайомилася із різними геометричними фігурами, бісерами, трапеціями і так далі. Давайте повернемось до наших робіт і що робимо далі от в твоїх роботах, розкажи, в твоїй роботі розкажи. Ми також аналогічно продовжуємо набирати бісерини. І поки в нас не вийде шнурочок. Якщо робити далі, це буде ось так. Також є дуже важливим правильно прив'язувати нитку, коли вона закінчиться.
це нас також навчили на цьому гуртку. Цей виріб начебто простенький, але він багатофункціональний. Це може бути як кольє, а може бути як браслет. А також, якщо воно буде довше, це може бути галстуком. Тоді ми його зав'яжемо тут красивим вузликом. Ось так. А розкажи, будь ласка, скільки от йде часу на таку роботу у тебе? Ось ця робота дуже швидка. Якщо мати певні навички, можна зробити його довшим, звичайно, і це займе днів три. Три дні? Да. По скільки в день ти займаєшся саме після роботіння? Годин дві, дві з половиною, три. Буває по-різному, дивлячись, скільки кінчаються в мене уроки і скільки тут часу я маю. Дякую. Богдана, я бачу, що ти вже зробила, такий покажи телеглядачам, що ти вже зробила. Що, от коли ми закінчуємо роботи і у нас виходить ось така фігурка, що ми робимо далі? Тепер ми приступаємо до техніки ндевлі. Це ми заходимо в місток, сполучаємо ці бісерини і набираємо дві. Ми вийшли з одного боку, набираємо дві бісерини і заходимо з іншого. Ось так. І так йдемо по колу. У вас часто бувало, що ви от коли починали, у вас щось не виходило? Що ви б радили людям, які тільки починають бісероплетінням займатися? Саме перше – це уважність. Тут треба бути дуже уважним, а також наполегливість. Якщо в тебе не вийшло з першого разу, обов'язково вийде з другого, ані то з третього. Бувають такі роботи, що ти робиш складні, нові техніки, ще не призвичайлися до них. Але якщо уважно подивитися і логічно помислити, то все воно вийде, навіть з другого разу. Дякую. Богдан, що робимо зараз? Ми цією ж технікою. Ми так обходимо по колу. Потім ми обійшли так по колу, і якщо ми вийшли за цієї бісерини з першої, набираємо три ось такі. Це як мовби спідничка. І заходимо ось цю другу. А ми виходимо з цієї другої, набираємо і одну, і заходимо в першу. І так виходить такий колобочок, такий дзвіночок. Чим він може бути, ми вже сказали, і сказали, як можна використовувати ось таку роботу. Скажіть, наскільки взагалі складно цим займатися і наскільки швидко вчишся? Якщо виріб простий, це я можу розшифрувати, небагато технік і небагато бісеру, також їх видів, то воно дуже легко так береться зразу. Так, як кажуть, на льоту. Тільки показали, і ти я зразу зрозумів. А якщо нова техніка, ми все беремо журналу з інтернету, так дивишся, то воно трохи важче, але дуже швидко. Тобто головне, мабуть, не боятися, правильно? Так. Починати. Це ж бісер, він допомагає самовдосконалити себе, свою самооцінку, підняти себе на ноги. Моторику руку швидшує. А де ви одіваєте ці роботи? Комусь даруєте чи залишаєте собі? Ну, можна подарувати. Ми робимо ще на виставку, ось туди. Один виріб собі робимо, а другий на виставку. Можна комусь зробити приємне вчителю, ну, або другові. Це ваші вироби, я так розумію. Розкажіть трішки про них, наскільки важко було їх зробити і що це взагалі? Мій виріб, він робиться в три етапи. Спочатку ми робимо бісерну сітку, ось так. Потім ми робимо пелюстинки до квіток. Ну, ми їх сюди пришиваємо в останню чергу. Другий етап – це ось такий інший, гілочки такі. А потім ми пришиваємо пелюстинки і робимо їм серединку. І пришиваємо за стіжку. І це ось таке у нас кольє виходить, так? Так. Да. Оксана, розкажи, що в тебе? Це цікава історія з цим виробом. Я його починала 4 рази. Ми його робили, спочатку починали, тоді не вийшло, тоді ми не досчитали бісерин. Мені навіть допомагали були. Тоді не так ми почали оці робити пір'їнки. І все ж таки на п'ятий раз, коли я зібрала всі свої уміння,
всю свою наполегливість, в мене вийшла ось така краса. Угу. Це теж можна використовувати. Ви взагалі свої вироби носите самі? Так. У мене вдома є багато браслетів, які я часто надягаю в школу. Угу. А в школі от навчаєте дітей? Скільки взагалі в гуртку у вас тут? Близько 30. Навчаєте один одного чомусь? Звичайно. А звідки з'являються ідеї, що зробити? Який виріб зробити? Як він повинен виглядати? Спочатку ми дивимося на техніку ту, що ми вже вміємо, і ту, що ми ще не навчилися. Потрібно подумати логічно, що ти хочеш, як воно тобі подобається. Також у нас є журнали, ми беремо, вибираємо. У нас є теми наших занять, вони у нас біля дошки. Дивимося на числа і робимо, дивимося в інтернеті також, і все це нам допомагає робити чудові речі. Угу. А от розкажіть взагалі, як ви тренуєтесь, техніку як тренуєте? От ви вчите нову техніку, ви щось одразу в цій техніці робите? Чи у вас є якісь заняття, де ви тренуєтесь, потім розпускаєте там це все? Можемо спочатку зробити так, потренуватися, розпустити, але частіше всього ми зразу робимо вже цілий виріб. Ми його швидко розуміємо з Богданою, все просто. Богдан, тобі взагалі просто навчатися? Да, дуже просто. Мені дуже тут подобається і я багато чому навчилася. У мене вже 27 виробів закінчених. Це ти тільки рік тут, так? Так, скоро буде рік. Оксано, скільки в тебе? Я боюсь запитати. У мене 31, я недалеко відійшла від Богдани, але вони в мене більш складніші, тому що я ще робила на виставки, і в мене навіть ікона була, зараз вона у храмі Свято-Успенському. Так, якось так. Ти і вишиваєш бісером теж, так? Да. Не лише робиш проти? Зараз ми спільно з Богданою вишиваємо хрестиком і бісером картину «Польова мавка». Ось такі талановиті дівчата були сьогодні у нас в програмі. А я вам нагадую, що з вами була програма «Я знаю як», я її ведуча Юлія Кучеренко. Дивіться нас за тиждень, ви дізнаєтесь багато цікавого і з впевненістю скажете «Тепер я знаю як».